Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну, друзі, я побачив вашу реакцію з минулого відосу, де вам подобались топ-13 ігор про горори. Так, емоційний такий підхід. Тож сьогодні вирішив зробити для вас топ-15 ігор про постапокаліпсис зомбі за останні 15 років. Плюс-мінус. Все вірно, друзі, інтервал виходу ігор дуже великий. І це круто. Тож, го дивитися. Я створив. The Walking Dead The Game – це пригодницька гра за мотивами коміксу Роберта Кіркмана «Ходячі мерці». Дія гри відбувається паралельно до комікса «Ходячі мерці» і вважається канонічною, а головним же героєм першого епізоду гри є Лі Еверетт. Під час настання зомбі-апокаліпсису він опиняється під арештом, але встигає звільнитися і розпочинає сувору боротьбу за виживання. При цьому разом із ним подорожує дівчинка на ім'я Клементіна, яку він зустрів дорогою. Ну, сам же Лі не з'являється у коміксах, але деякі герої оригінального коміксу у грі зустрічаються. Тож, The Walking Dead, він поєднує класичну квестову механіку, пригодницьку point-and-click механіку з рольовими елементами і напружені quick-time івенти. Вам потрібно буде взаємодіяти з різними об'єктами та використовувати знайдені предмети, щоб рухатися за сюжетом. Більше того, у деяких ситуаціях гра дає обмеження для прийняття рішень, чи то діалоги, чи дії. І якщо не спрацювати оперативно, гравець може загинути. І що саме круте, прийняті рішення гравцем впливають на сюжет та стосунки з іншими персонажами гри. Друга гра – це Всесвіт Resident Evil, де смертельний вірус поглинув жителів Ракун Сіті у вересні 98-го року, занурюючи місто у хаос, оскільки м'ясоїдні зомбі бродять вулицями в пошуках тих, хто вижив. На вас чекатимуть неперевершений викид адреналіну, захоплюючий сюжет і неймовірні жахи. Ви станете Леоном Кеннеді та Клер Редфілд, які повинні втекти з Ракун Сіті після того, як його жителі перетворились на зомбі за допомогою біологічної зброї через 2 місяці після подій оригінального Resident Evil. Сам же геймплей він зосереджений на дослідженні, головоломках і боях. А головною відмінністю від попередника є розгалуджені шляхи, де кожен персонаж гравця має унікальні сюжетні лінії, партнерів і перешкоди. Третя гра на сьогодні – це Corridor Z. Це мобільний зомбі-ранер для платформи iOS та Android, у якому використовують досить новаторські для жанру механіки. Тож, на відміну від традиційних ранерів, персонажі тікають не від, а на глядача. А замість ухилення від перешкод тут потрібно відстрілюватися і намагатися затримати переслідувачів, використовуючи навички героїв та підручні засоби. Ви станете одним з 3, хто вижив, які замкнені в шкільній будівлі і переслідуються неймовірно швидкими і кровожерливими зомбі. Кожен із персонажів має свої цілі, які потрібно буде виконати, а в міру проходження гри ви знаходитиме аудіозаписи, які розкривають перед вами подробиці сюжету гри. І, до речі, у грі безліч зброї, яку можна буде вдосконалювати. Але давайте знову повернемося до Резиденту. Це буде 4-та гра, бо ще існує і круте HD-перевидання Resident Evil Zero, а це приквел до найпершої частини серіалу. Оновлене видання може похвалитися покращеною графікою, звуком та цілком новими можливостями. Гра розповідає історію співробітниці підрозділу STARS Ребекки Чемберс і колишнього військового Біллі Коена, які були залучені до пошуку джерела створення смертоносного Т-вірусу. Ну а сам же ігровий процес дозволяє в будь-який час змінювати персонажів, щоб краще контролювати ту чи іншу ситуацію. Тепер від мороку апокаліпсису перейдемо до апокаліпсису яскравого. 5-та гра, і це Arizona Sunshine. Сюжет у грі максимально простий. Ви герой-одинак, який опинився в спекотній пустелі Аризони, а навколо вас натовпи зголоднілих зомбі. У будь-якому випадку дивувати розробники будуть технологіями, тобто прицілювання, вогонь зі зброї та перезарядка магазина будуть дуже реалістичними, а опрацьована анімація на основах фізики лише ще більше приносить ефект присутності. VR, привіт! І, до речі, з приводу зомбаків, апокаліпсису та елементів горору. Мене зараз олди проєкту так і задовбують пограти в ці довбані горори ще й у VR. Ну, звичайно, на стрімі. Ну, а я що? Я козак простий, якщо треба, то і роблю. Навіть так, з окулярами віртуальної реальності. Ку-ку, йопте! А що ти машеш? Ну, привіт. Ти кажеш, типу, проїжджай, да? Ну ясно, я зрозумів. Проїжджаємо.
Тож, друже, якщо ти хочеш разом почилити або збудувати цеглинний завод, очікую тебе на своєму стрімерському каналі Human West кепські стріми. Ну якщо ти втомився або тобі все одно замало інформації, у мене також є IT-проєкт, де ми з вами робимо огляд IT-новин, а також огляд та тестування відеокарт, процесорів, оперативної пам'яті, її оверклокінг. Трішечки з вами теж говоримо за майнінг та криптовалюту, але зараз не на часі, тому що хайп пройшов. Ну, тим не менш, інформації багато, тож якщо що, як завжди, всі активні посилання в описі під відео. А шоста гра в нашому списку – це State of Decay, гра в жанрі Survival Horror з відкритим світом, яка розроблена студією Undead Labs. На відміну від Left 4 Dead та Dead Island, State of Decay поділяє більше уваги виживанню, скритності, забезпеченню гравця ресурсами та просуванню ігрового світу. У грі буде повністю відкритий для дослідження світ, що динамічно змінюється залежно від прийнятих гравцем рішень, а в самому гравцю надано для обстеження світ площадю 16 квадратних кілометрів. Вам та ботам будуть надані місця, в яких ви зможете влаштуватися, збудувати сторожові вежі для захисту від заражених, лазарети для лікування поранених, кухню для приготування якісної їжі, майстерню, тренажерний зал, город чи бібліотеку. Ну а їжа, вода, зброя, дах над головою та боєприпаси – це все, що потрібно для виживання. Та щоб все це отримувати, вам доведеться обшукувати магазини та покинуті будинки. Також можна знайти групи інших виживших людей, ну і продавати їм свої ресурси або ж купувати щось і у них. Ну а виживших ви зможете знайти в окрузі біля магазинів і різних будівель при виконанні завдань або за допомогою переговорів по радіо. Сьома гра в нашому списку – це Plants vs. Zombies Garden Warfare 2. Так, не дивуйтесь, це нова частина вічного протистояння рослин і зомбі та розрахована на багато користувачів. У новій сюжетній зав'язці зомбі захопили Субарбію, а рослини зібралися воєдино та розпочали відчайдушний штурм на 12 локацій для повернення втраченої території. Тож приготуйтесь до висадки, нових режимів, ігрових класів і геймплейних механік. Восьма культова гра – це Dying Light, а тобто друга частина Stay Human, яка стала з однієї з найвідоміших ігор про зомбі. І як належить будь-якому відомому проєкту, перша частина, якщо говорити за неї, отримала продовження. Це друга, все вірно. Тобто це сіквел, який увібрав в себе все найкраще, що було в першій частині. Однак на цьому розробники не зупинилися, тому ви побачите багато нових фішок, які були недоступні раніше. А найголовнішою зміною стала динамічна зміна локацій залежно від ваших виборів. Тож тепер у вас будуть усі карти на зміну постапокаліптичного міста в залежності від ваших власних бажань. Але і в технічному плані продовження є справжньою цукеркою, адже Dying Light 2 виглядає куди краще за оригінал. Так, перша частина теж була досить гарна. Перша гра про зомбі-паркур від Techland, вона реально залишає незабутнє враження і отримала гідну підтримку після релізу. А вже у далекому 2016 році, це до речі, вийшов додаток The Following, який дозволяв вам блукати великою сільською місцевістю і знищуючи нежить з-під броньованого багі. Тож тепер вас очікуватиме ще більше паркуру, масштабний сюжет та сила селена виборів розвитку подій. Дев'ята гра на сьогодні – це, так, знову ж таки франшиза Resident Evil, але Village. Вампіри, перевертні та стародавні замки – це є антураж у Village, яка разюче відрізняється від брудного будинку з Biohazard, тобто з попередньої частини. Нині ж головним героєм знову виступає Ітан Вінтерс, і здавалося б, пригоди на його життя випало більше ніж достатньо, але така вже доля ігрових протагоністів. Цього разу в Ітана вкрали доньку, і всі сліди ведуть до села, яке розташоване біля стін стародавнього замку. Тим часом на кожному кроці зустрічаються перевертні на різних стадіях перетворення, які вміють майстерно ховатися і атакувати в найнесподіваніші моменти. Однак на лікантропах все не зупиняється. У Resident Evil Village Ітан має змагатися з великою різноманітністю чудовиськ. Цього разу розробники вирішили себе не обмежувати і дозволили фантазії розгулятися. Ну і зрозуміло, що одним з таких чудовиськ буде знаменита леді Дімітреску, яка ганяється за Ітаном, згинаючись навпіл, щоб протиснутися у дверний отвір. Ну а монстри, що заполонили поселення, становлять небезпеку не тільки для Ітана. У селі ще залишилися люди, і вони також намагаються вижити. Раніше ж від чудовиськ село захищала якась мати Міранда, і жителі поклоняються їй немов божеству. Проте майже відразу стає зрозуміло, що місцева свята далека від вигаданої її образу, і саме вона відповідає за все, що відбувається в окрузі. А злякані сільські жителі постійно тицять в Ітана рушницею і взагалі не дуже дружелюбні до місцевих
морського чужинця. Тож фантастичні чудовиська можуть бути далеко не єдиною проблемою для головного герою. Ну а на престолі десятки знаходиться The Walking Dead Saints and Sinners. Дана гра проходить у сеттингу затоплених останків Нового Орлеану. За сюжетом вам доведеться пробитися через знайомі квартали, досліджуючи те, що стало жорстокою, невблаганною пусткою. Ну а противниками виступатимуть інші виживші та зомбі. Та й ви повинні пам'ятати, що у світі ходячих мерців ходаки – це найменше з ваших проблем. І до речі, а як щодо того, щоб зіграти в горор разом? Або в будь-які інші жанри ігор. А це взагалі не проблема, тому що у нас є свій Discord-сервер під назвою Human Vast. Активні посилання завжди буде під відосиком, тож якщо вам цікаво, ви теж можете долучитися. Там і партнерів для ігор знайти можна, і просто потеревенькити, і смішнявок в нас багато. Коротше, там контенту завались. Тож чекатиму вас всіх там. 11-ту позицію посідає гра Days Gone. Це екшен-пригода з відкритим, але диким світом, який був зруйнований глобальною пандемією 2 роки тому. Тож вам належить взяти на себе роль Дікона Сент-Джона, мандрівника і мисливця за головами, які подорожують дорогами зруйнового світу, який попутно бореться за своє життя та шукає сенс свого існування. Про цю гру я вам не хочу багато розповідати, але скажу одне. Якщо ви не грали, то вам потрібно це виправити, адже ігри подібного рівня зустрічаються дуже рідко. У 12-й грі під назвою Zombie Night Terror приготуйтеся провести найзахоплюючу ніч у своєму житті. Стало щось дивне, і всі люди тепер перетворюються на кровожерливі ходячі трупи. А знаєте, хто стоїть за цією армією голодної нежиті? Так. Ви. Тож поширюйте епідемію, стирайте людство з землі, і нині єдиний спосіб вижити у зомбі-апокаліпсисі – очолити його. Щоправда, ваші безмозкі зомбі-воїни досить тупі, навіть для тих, кому в принципі бракує сірої речовини. І якщо їх залишити без нагляду, вони постійно йдуть уперед і потрапляють у смертельні пастки, розставлені підступними людьми. Тож, щоб досягти успіху в завоюванні світового панування, вам потрібно буде допомогти їм поласувати людиною. Але будьте обережні, люди не стануть терпіти ваші темні задуми, вони боротимуться. Отже, починайте сійти жах на 40 рівнях, збирайте зомбі у свою особисту армію нежиті, і вам доведеться вирішити непрості головоломки і боротися з сильнішими ворогами, які не мають наміру розлучатися з життям. Тож, чим ближче ви будете до винищення всіх людей, тим важче стане вам відправляти тих, хто вижив, на вічний спокій. А на 13-й позиції у нас сьогодні гра Dead Island. Дія відбувається на тропічному острові Баной у Папуа-Новій Гвінеї, і з невідомих причин у цій місцевості трапляється навала зомбі. Ну а 4 з тих, хто вижив, у яких імунітет до зомбі-вірусу, вони шукають спосіб залишити острів. У цьому ж їм допомагає і спрямовує голос по радіо, а також інші виживші, яких на острові виявляється досить багато. На 14-му місці приховалась гра Dead Frontier 2, тож вам належить відвідати масштабну локацію, наповнену занедбалими спорудами та безліччю лута. Просуваючись по карті, ви будете знаходити різні корисні предмети, а також покращувати своє екіпірування для того, щоб довше протистояти зомбі. І до речі, крім оживших мерців, небезпеку в світі Dead Frontier 2 становлять ще й інші люди. 15-та і остання гра з топу – це The Walking Dead The Telltale Definitive Series. Це збірка, яка включає всі 4 сезони пригодницької гри The Walking Dead, а також The Walking Dead 400 Days та The Walking Dead Michonne. І все це засновано на коміксах Роберта Кіркмана. Тож The Walking Dead поєднує класичну пригодницьку point-and-click механіку з рольовими елементами та напруженими квіктайм-івентами сцен. Ну а Telltale Games називають гру пригодницький горор. А сам Грег Міллер порівнює гру з можливістю створити свою власну книгу про зомбі. Ну, буду з вами відвертий, я підготував для вас ще одну бонусну гру. Ну, не міг втриматись. Але, друзі, перед цим я хочу сказати щире дякую. Як своїм спонсорам на YouTube, так і патронам. Бо ваші 1, 3, 5 і навіть більше баксів, вони допомагають існувати цьому проєкту. А це все особливо на тому фоні, що оркські проєкти і досі залишаються в рекомендаціях в українському YouTube. Тож саме я намагаюсь з командою робити максимум крутого контенту, щоб нарешті зрушити це все з місця. Ну а якщо ви хочете долучитися, підтримати мене та проект Human Vast, то буду щиро радий вас там бачити на Патреоні, на спонсорстві YouTube або просто прямим донатом, як вам буде завгодно комфортно. Тому що таким чином ви реально стимулюєте розвиток проєкту і українську культуру, поширювати україномовний контент, як мінімум в YouTube. Тим паче, що наразі YouTube це в принципі моя робота, я працюю кожен день.
І, на жаль, реалії україномовного ютубу такі, що це єдиний дохід, на який можна існувати. Ваша підтримка. Тож всім, хто долучився та долучиться, щира шана та подяка. Ну і як і обіцяв, бонусна гра сьогодні в обличчі Zombie Army Trilogy, який являється шутером від третьої особи, що поєднує в собі хаос спільної гри та жорсткі жахи з наповненими кров'ями сценами. Вам доведеться боротися з величезними хвилями зомбі та окультними чудовиськами у заражених радіацією та наповнених демонами руїнами Німеччини, яка зруйнована у Другій світовій війні. Тож вам належить майже безнадійне завдання покласти край пекельним силам, випущеними до Європи. Ви зможете знищувати цілі легіони нежиті з суперсолдат, броньованими скелетами, зомбі-снайперами, елітними зомбі з бензопилами, вогняними демонами та іншою нечистю. І в результаті вам доведеться схлеснутися з демонічним фюрером в останній битві за долю людства. Ну якщо ви вже знайомі з іграми цієї серії, то тоді відкрийте для себе ігри Zombie Army абсолютно по-новому. Завдяки новим можливостям геймплею, розчленування зомбі, новим аватарам, покращення графіки, новій анімації та поведінці огидних ворогів. Ну а також перевірити свою майстерність із новою системою підрахунку очок, комбо та списків лідерів. Ну а тепер я чекаю від вас коментар, яка ж гра вам сподобалась більше за все. Але одразу скажу, що так, це не всі круті ігри про постапокаліпсис, зомбі і таке інше. Тож якщо вам сподобається цей топ, то я думаю, з часом я зроблю ще один. Топ-10, топ-15, може навіть топ-20, подивимось, якщо буде наснага та ігра. А ігри є і дуже-дуже багато цікавих, тим паче, що з плином часу може вийти ще. Ну, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена гра, чи була вона в цьому списку, чи захочете ви щось пройти з ігор, які я вам озвучив. Ну і, звичайно, напишіть взагалі, як вам відосики по топам ігор, або які жанри ви ще б хотіли побачити. Ну а наразі у мене для вас на сьогодні все, і з вами як завжди був Human, і як завжди, кайфової вам гри.